Сьогодні ми раді презентувати проєкт, і дуже символічно, що він реалізується саме в цьому просторі, в якому ми з вами знаходимося. Тут це також так званий урочистий під'їзд, через який заходять всі ключові іноземні делегації. І з сьогоднішнього дня всі іноземці, які відвідуватимуть МЗС для проведення переговорів всіх рівнів, включаючи міністрів закордонних справ, проходитимуть повз режисерський стілець Олега Сенцова. Нагадування про те, що Олег Сенцов є режисером, якого незаконно викрала і утримала Російська Федерація. Нагадування про те, що Олег Сенцов має сидіти не на лаві в російській в'язниці, а на режисерському стільці і знімати кіно. Двенадцатого сентября появилась идея в проекте со стульями. У нас был проект 12 стульев. Вот это, ну и как символ, это стул Сенцова Freedom. И 12 украинских дизайнеров одежды сделали 12 вариантов этого стулья. И была большая презентация, на которой мы уже как бы начали говорить о Сенцове, провели аукцион, тогда собрали 10 тысяч гривен. С министерством возник вот сейчас, буквально совсем недавно, вот, и то есть как бы объединились вот в такой полезной акции.